на Новий рік завжди десь працювати. От взагалі тобі запам'яталася якась новорічна ніч, от корпоративи, концерти, і яка найпам'ятніша була? От зараз перед Новим роком я стараюся зробити всі концерти, щоб на Новий рік відпочивати з сім'єю, з родиною. А раніше, коли був молодий, ну і потрібно заробляти було гроші на машину першу, там, на квартиру, то ганяв. Було таке, що 15 корпоративів за один вечір, ну, з 7-ї там до 5-ї. І пам'ятаю, що вже в 5-ї мене привозили, згружали, як бревно це коло то, нажимали на кнопочку, дружина виходила, мене забирала, витягувала, затягувала, я вже не стояв. А я кажу, мамка, гроші заробив, привітав всю Україну. Ну, це було. Ну що ж, бажаємо тоді в Новому році всім гарних здобутків, гарних заробітків і найголовніше – здоров'я! Здоров'я! Слава Україна! Любов, а десь там.
ой, куме, щемить у мене серце. Аж душа заходиться, коли згадую наші рідні українські гори, які вони крутосхилі, і які на них дерева. Це ж, ну, просто не можна без туз, без сліз. Куме, то у вас так душа радіє за нашу цю красу українську. Яке там радіє за красу, то з горя. Вони ж крутосхилі, там огірочків посіяти не можна, ви розумієте? Які огірочки, куми, ви що, які огірочки? Ви якісь неромантичні, і взагалі гори ж вони потрібні для того, щоб там знайти щось, розумієте, таке вічне, якесь, скажімо, кохання. А? Та яке там кохання? Там їжачки і білочка, я їх не люблю, я огірочки люблю. Куми, та вже перестаньте про свої огірки, викиньте їх з голови, розумієте? В горах треба шукати щось таке, розумієте, скажімо, спокій можна знайти в горах. О, точно, точно. Це я недавно позичив у Василя. Ну, цього, що в нього трактор з броною. То я в нього позичив 300 гривень. Він мені зразу і сказав, каже, Тарасе, якщо 300 гривень до Нового року не повернеш, то знайдеш спокій в горах. Ні, куме, таким чином ми з вами ніколи нічого спільного. В горах інтересу ніякого не знайдемо. Одного. Знайдемо, куме, знайдемо. Справа в тому, що і у вас, куме Дмитре, і у мене є теща, а в горах є мухоморчики. Широкі полонини і попрошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичері і діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвіту для мене, як до тебе йду. Дорогая Украина, поздравляю тебя с новогодними праздниками, с рождественскими праздниками. Желаю тебе побед, взлетов, всего самого наилучшего, а каждому из нас терпения, мужества, сил, сердечности, любви, здоровья, мира и, конечно же, хороших песен. С Новым годом, страна! Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть.
для мене.